Сімейний лікар на Одещині уклав декларації з майже 1800 пацієнтами і отримав в липні втричі більше, ніж раніше – понад 16 тисяч гривень. Твіттер-аккаунт прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана рясніє такими прикладами збільшення зарплат медиків з хештегом «Медична реформа в дії». Утім, не в усіх областях і медзакладах ситуація така сама. Медична реформа передбачає, що держава платить медзакладам за безпосередньо надані послуги, а не просто за ліжко місце. Для цього лікарі цих закладів мають укладати декларації з пацієнтами. За кожного дорослого пацієнта держава платить від 370 до 740 гривень, залежно від віку пацієнта. Однак важливий нюанс полягає в тому, що гроші йдуть не напряму лікарю, а медзакладу. А отримати ці гроші медзаклад може виключно, якщо уклав договір з Національною службою здоров'я. Станом на зараз понад 1200 лікарень, лише 10-та частина уклала такі договори – 161 лікарня. Тобто про підвищення зарплат в більшості медзакладів поки не йдеться. Згідно зі статистикою МОЗу, найбільше фінансування отримали заклади первинної медичної допомоги у Києві, Полтавській, Вінницькій та Дніпропетровській областях. І саме про збільшення зарплат там і звітують МОЗ, а потім про це пише у соцмережах прем'єр-міністр. Очікувано, що саме у столиці найбільше закладів, що підписали договори з Нацслужбою здоров'я – 28, а в сусідній Чернігівській області – лише один заклад. Навіть у Львівській, Закарпатській, Чернівецькій та Кіровоградській областях – по одному два заклади. Про зарплати медиків в цих областях ані МОЗ, ані прем'єр Гройсман поки не звітують. Причина, чому так мало закладів нині уклало договори з Нацслужбою, проста. Згідно з процедурою, спершу медзаклад має перетворитися з бюджетної установи на комунальне некомерційне підприємство. А цим має займатися місцева влада, яка подекуди, умисно чи з об'єктивних причин, гальмує процес. Утім, як повідомили ДВ в Нацслужбі здоров'я, в другій хвилі укладання договорів більше 400 медзакладів країни можуть приєднатися до медреформи. Однак навіть після укладання медзакладом договору нема гарантії, що зарплата лікаря в усіх регіонах значно збільшиться. Наприклад, УМОЗ стверджує, що чим більше декларацій лікар укладе з пацієнтами, тим більше він отримуватиме. Втім, насправді ані МОЗ, ані Нацслужба здоров'я не можуть впливати на зарплати лікарів і не можуть їх контролювати. Немає встановленого законом відсотка, який має отримувати лікар від коштів, виділених державою на пацієнта медзакладу. В кожній лікарні самі визначають цей відсоток. Він може бути і 20-30%, а може бути і менше. Наприклад, згідно з даними МОЗ, якщо лікар на Одещині отримує понад 16 тисяч гривень за 1795 пацієнтів, то такий самий лікар на Донеччині за таку ж кількість пацієнтів отримує менше – 10 тисяч гривень. У МОЗ пояснюють, що конкуренція і ринкові закони змусять керівництво лікарень підвищувати зарплати, щоб утримати гарних медиків. Утім, не в усіх містах у медиків є можливість перейти в іншу лікарню або переїхати в інший регіон у пошуках більшої зарплати.